Підтримка аграріїв. 2018-му на розвиток сільського господарства Прикарпаття виділили 2 мільйони 100 тисяч гривень. Левову частину цих коштів спрямують на розвиток тваринництва. Гроші можна отримати в рамках обласної комплексної програми розвитку агропромислового комплексу та сільських територій на 2016-2020 роки. 1 мільйон 600 тисяч гривень спрямують цьогоріч із кошторису Прикарпаття на підтримку тваринництва. Мова йде про фінансування племінних заводів, підтримку дрібних і середніх фермерських господарств та обслуговуючих сільськогосподарських кооперативів і родинних ферм. Причому усі вони мають мати досвід ведення бізнесу у цій галузі. На що можуть використати кошти ці господарства? Перш за все, на закупівлю племінних нетелей, племінних корів, на закупівлю овець та кіз, а також на поновлення матеріально-технічної бази, а саме це холодильне обладнання і доїльні апарати. Процес отримання коштів прозорий. Ми об'являємо конкурс, виставляємо на сайт департаменту і об'яву в газету. І тоді за результатом конкурсу, в залежності від кількості поданих заявок, приймається рішення. По вапнуванню якраз я би рекомендація така, щоб не було якогось прецеденту, ну там є процедура конкурс, заявки. Обов'язково конкурс. Але, будь ласка, врахуйте те, щоб приймати участь, мали право в конкурсі тільки ті агропідприємства, які зробили останнім буквально роком-два оцінку якості своїх ґрунтів. Торік програмою розвитку агропромислового комплексу та сільських територій скористалося 24 господарства Прикарпаття. Вони отримали 1 300 000 гривень. Цьогоріч, сподіваються обласні посадовці, заявок буде не менше. Окрім того, ще виділять кошти на селекцію у насінництві. 320 тисяч виділяємо на селекцію у насінництві. Це підтримка тих господарств, які виробляють насіння, яке є дефіцитом у області. Тобто це є багаторічні трави на сьогоднішній день, такий напрямок картоплярство, поновлення сортів картоплі, також напрямок от, як овочівництво. Конкретно в минулому році було виділено на розвиток часника. І це також дає відповідний посил. Тобто ми заповняємо ту прогалину, де можна якраз виробити цю продукцію. На Івано-Франківщині зменшується поголів'я великої рогатої худоби, у тому числі і корів в особистих селянських господарствах, каже керівник департаменту агропромислового розвитку. Відтак, додає, завдяки програмі підтримки з обласного бюджету вони отримають фінансовий стимул для ведення справ. За підсумками 2017 року сільськогосподарські підприємства збільшили поголів'я великої рогатої худоби на 500 тварин.